Байдужого до проблем залізничної станції «Хуст» Львівської залізниці у місті над Тисою навряд чи знайдеться. Особливо серед місцевих. Не надто гарна картина постає перед очима щоразу, як доводиться купувати квиток на потяг. Роками «Укрзалізниця» та чиновники бездіяли, а об'єкт тим часом все більше занепадав. ЖД вокзал у місті Хуст не ремонтувався десятиліттями. І ось нарешті трапилося диво. «Укрзалізниця» все-таки віднайшла кошти для Хуської залізничної станції і виділила їх на її ремонт. Наразі вже відремонтовано покрівлю будівлі, на черзі – фасад. За словами тутешніх працівників, ремонтні роботи розпочалися зо два місяці тому. Розпочали з даху. Нагадаємо, крівля на будівлі станції протікала. Подекуди була як решето. Мешканка, квартира якої знаходиться у приміщенні вокзалу на другому поверсі, оббивала пороги, писала листи і нарешті дочекалася. Дах вокзалу відремонтували. Каже, сподівається на продовження робіт. Будуть робити теж там. І штукатурку будуть працювати. Теж все, якщо все нормально, на другий рік буде вокзал вже такий, як має бути. Угу. А скільки грошей виділили, не знаєте? Ну, то я не знаю. Залишається сподіватися, що зрештою увесь комплекс робіт по оновленню Хустської станції, який обіцяють, доведуть до завершення.